На борту яхти «Антей» 5 жінок. Сьогодні це єдина жіноча команда, яка бере участь у параді водних видів спорту та меморіальній регаті пам'яті миколаївського яхтсмена Володимира Терняка. Серед них Антоніна Бичкова. У цьому спорті жінка 14 років. Я хожу в чисто жінському екіпажі. Я ходжу в чисто жіночому екіпажі на яхті «Антей». У нас процес підготовки до перегонів відбувається постійно. Ми беремо участь в змаганнях практично кожні вихідні. Фізична підготовка ніяк не відміняється. Ну і для яхтсменів важливо находження. І кожну гонку ми виходимо, ми змагаємося, отримуємо при цьому досвід. Гонка повинна бути хороша, тому що погода сьогодні чудова. Зібралося багато народу. Сподіваємось, що буде все добре, гонка пройде добре. Спостерігає за регатою капітан яхти «Кейтлер» Віталій Павлов. Я дуже радий, що нарешті провели регату імені Терняка. Терняк був дуже шанований в нашому яхт-клубі. Ось на цій яхті навіть у мене є кінці заплетені його руками. Не піти на таку регату – це просто було б гріх. Окрім меморіальної регати пам'яті Володимира Терняка, сьогодні стартували основні змагання Чемпіонат України з вітрильного спорту. До старту готується Станіслав Мулько. Хлопець приїхав із Маріуполя Донецької області. Виступає в класі «Лазер стандарт». В змаганнях бере участь щороку. Насправді це не мій човен, мені його дали на змагання. Мій човен зараз в Києві, він повинен був поїхати на чемпіонат Європи, а я повинен був прилетіти туди на літаку. Але не вийшло. Цей човен я злегка протер, помив, трішки наполірував. А особисто я морально і фізично підготовлений до змагань. Регата імені Володимира Терняка та чемпіонат України з вітрильного спорту відбувається в рамках проєкту «Парад водних видів спорту», який проводиться вдруге. Парад минулого року став переможцем програми «Громадський бюджет», говорить автор проєкту Іван Кулин. Дуже шкода, що пандемія внесла свої корективи в цей захід, тому що в минулому році ви бачили, як це виглядало масштабно і яскраво. В цьому році це трошки не той формат, якого б хотілося, але ми не відходимо від своїх традицій. Іван Кулин розповідає і про основні змагання. Чемпіонат України – це традиційний, календарний. До нас з'їхались провідні спортсмени країни у класі «Лейзер», у класі «Радіал». Змагання будуть проходити, вчора в них був день приїзду, сьогодні в них день початку. І по шосте число вони будуть змагатися в акваторії Миколаєва. Усі учасники регати звідси будуть стартувати, вони зроблять коло пошани в акваторії між мостами і підуть на стартову лінію. Для яхтсменів це більше як спосіб життя, як кожного, у нас не такий поясчильний календар, що вони кожних вихідних вони змагаються, і популяризація, тому що багато хто з людей не бачив, як це виглядає. Ми хочемо, щоб хто не бачив, розмістити їх на яхтах, на катерах супроводження, щоб вони змогли зсередини це все подивитися. У меморіальній регаті пам'яті Володимира Терняка участь беруть близько 35 яхт. Шуватимуть 3 жовтня о 19:00. Чемпіонат України з вітрильного спорту – це 4-денні змагання. У них беруть участь 50 екіпажів зі всієї України. Заключна гонка відбудеться 6 жовтня. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.